В Одесі обвалився житловий будинок. Попередньо через демонтаж перекриттів. Аналогічні випадки були і в Києві. Деталі дивіться у нашому випуску. Відсьогодні Україна переходить до чергового етапу пом'якшення карантину. Зможуть відновити роботу санаторії та бази відпочинку. Утім, лише в тих регіонах, де показники захворюваності не перевищують допустимі значення. Зоозахисники вийшли на акцію протесту під будівлю прокуратури Оболонського району. Вимагають посадити за грати живодера, який вбив собаку ножем мачете. Безпечний відпочинок. Столичні пляжі невдовзі патрулюватимуть 90 лайфгардів. А в самій воді тепер можна купатися без страху заплутатися у водоростях. Акваторії міських пляжів очищують від зайвих рослин. Вітаємо усіх, друзі. 17 на годинниках у Києві. Розпочинаємо проєкт «Київ Ньюзрум». Наші кореспонденти вже працюють у усіх районах міста. І протягом години з важливою інформацією долучатимуться до ефіру. Друзі, ну і зараз про найважливіше. Київ уже традиційно стоїть у заторах. Сьогодні були завантажені північні міста, міст метро, де інде важко було проїхати центром столиці. Яка ситуація із трафіком зараз, знає наш Максим Палій. Максиме, вітаю. Тож, де зараз доведеться стояти у заторах? Теж з півдня столиці, з Одеської траси, можливо, хтось вже поспішає до прохолоди, до моря. Тому сталася аварія на самому початку Одеської траси до Чебанів. Зіштовхнулося кілька автомобілів, і вони досить сильно заважають руху по проспекту Академіка Глушкова, починаючи від іподрома. У іншому напрямку від Одеської площі, як завжди, в нас простоює кільцева дорога, починаючи від епіцентра Теремки і закінчуючи тільки на південній Борчагівці. Ну і, до речі, на виїзді вже з моста Жулянського сталася аварія в напрямку Вишневого. Ну і біля Жулян, біля аеропорту, важко проїхати по Повітрофлотському проспекту. Чоколівський бульвар, там сталася аварія десь біля Караваєвих дач, тому стоїть нас Чоколівський бульвар, а також простоює в нас і проспект Лобановського, починаючи від Совських ставків. До речі, там теж були сьогодні неприємності на перетині з вулиці Головка, тому слід бути уважними. Ближче до центру, але все ж таки ми торкнемося трошки і Голосіїва. Тут сталася аварія на Амурській площі, тому зараз важко проїхати по вулиці Голосіївській, а також не дуже легко і проїхати по Голосіївському проспекту у напрямку іподрома. До центру в нас сталася кілька аварій. Перша на Бесарабці, з нею розбираються десь вже півтори години. І ще одна аварія вже пізніше сталася на Хрещатику на виїзді на Європейську площу. Завантажений в нас трошки бульвар Шевченка, але ближче до десь 7-ї години вечора, можливо, тут буде все стояти більше. Ну і далі в нас набережне шосе, невеликі швидкості, більш за все, у напрямку моста метро. На мосту метро немає зайвих проблем, але починаються вони вже на Броварському проспекті у напрямку Броварів, десь до перетину з бульваром Перова і Визволителів. На лівому березі великих проблем немає, якби не аварія на перетині вулиці Тепловозної. Це виїзд Дарницького шосе на Харківське шосе. Зіштовхнулося кілька автівок, тому важко проїхати не по Харківському шосе, а тільки по Дарницькому та вулиці Привокзальній. Ну і давайте все ж таки на північ. В нас, як завжди, є великі проблеми на перетині Героїв Сталінграду і вулиці проспект Бандери. Там продовжуються дорожні роботи, тому сьогодні важко проїхати і з боку Троєщини до цих пір, і з боку станції метро Почайна. Більш докладно знає наш кореспондент, це наші очі, наш кореспондент Мар'яна Черкаса зараз знаходиться на перетині проспекта Бандери та вулиці Богатирської. Мар'яна, вам слово. Вітаю, студія. Ми, власне,
власне, зараз перебуваємо тут на проспекті Бандери. І можете бачити, що просто отут позаду мене вже утворилась величезний затори у бік Троєщини. Проте в сторону станції метро Почайна, в сторону станції метро, в сторону центру все ж таки немає затору. І автівки рухаються абсолютно вільно. Їздять тут і вантажівки, і легкові автомобілі. Ну, все-таки, а найлегше здійснювати свій рух – це тим, хто їздить на байках, на різноманітних скутерах і навіть на гіроскутерах. Ми бачили, що вздовж цієї велетенського затору все ж таки вони намагаються як можна швидше доскочити додому. Я нагадаю, що зараз на годиннику трошечки більше, ніж 17 година, і вже, попри те, що робочий день майже тільки-тільки закінчився, ось тут уже вилаштувалася величезний затор. Ну і ще додам від себе, що невеличкі тянучки є біля станції метро Арсенальна, Чернігівська, а також Лісова. Ну і, власне, бульвар Шевченка у центрі теж трішки тянеться, тому подбайте про свій маршрут, аби вчасно добратись до свого пункту призначення. Студія. Така нині ситуація з трафіком у столиці, тож, будь ласка, оминайте великі затори і стежте за нашим ефіром. Протягом години будемо активно долучати наших колег і розповідати про те, що коїться на автошляхах Києва. Ну, а зараз продовження теми автошляхів. Зокрема, столичні правоохоронці затримали 29-річного хулігана, який жбурнув у тролейбус камінням. Чоловік обурився, що не сів до транспорту і вирішив проїхатись на драбині ззовні. Водій зупинився і зробив зауваження. Та зухвалець замість вибачень кинув у вікно камінь. Той влучив пасажирці у голову. Її шпиталізували. Подія трапилася на Луговій вулиці. Містяни самі затримали хулігана. Після скоєного йому загрожує до 5 років за ґратами. І у Києві підпалили головне слідче управління Нацполіції. Вогонь істотно пошкодив службові кабінети та технічні приміщення. А от матеріали кримінальних проваджень, які там зберігалися, суттєво не зіпсовані. Тим більше, слідчі мають електронні дублікати справ, тому всі документи будуть відновлені, розповіли у поліції. З працівників управління ніхто не постраждав. За фактом пожежі порушено кримінальну справу з кваліфікацією «підпал». І, як уточнили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій, вогонь загасили за 2 години після виклику. Ну а обвал в будинку в Одесі. За попередньою інформацією, сталося це через самовільну реконструкцію квартир. За словами чиновників, дерев'яні перекриття заливали бетоном, і будівля не витримала такого навантаження. Утім, остаточну неофіційну причину визначають вже фахівці. До речі, у міськраді зазначають, що скарги на стан будинку від мешканців надходили ще півроку тому. І ще однією ймовірною причиною руйнування називають витік води в одній з порожніх квартир. Як стверджують потерпілі мешканці, вони неодноразово зверталися до комунальних служб з вимогою залагодити цю проблему. В мерії уточнили, що будинок серед аварійних не значився, і через обвал постраждав чоловік, у нього травма ноги. Також під завалами опинився і автомобіль. Я нагадаю, що в Одесі упала частина стіни 4-поверхівки, які вже понад 100 років. Будинок розрахований на 10 квартир, там мешкали 38 людей. З них 11 відселили до табору «Мрія», інших – до родичів та знайомих. У зруйнованій частині будинку розташовано 5 квартир, у яких мешкало 10 осіб. На місці події працюють психологи ДСНС. Розгорнуто штаб з ліквідації аварії. Від ДСНС залучено понад 50 осіб особового складу та 6 одиниць техніки, у тому числі один кінологічний розрахунок. В феврале этого года к нам обращались жильцы дома с информацией о том, что у них появились трещины на первом этаже. ЖКС «Фонтанский», который обслуживает эту территорию, вышел на место, установил маяки. До настоящего времени маяки были в нормальном состоянии, не треснувшие. На сегодняшний момент дом находился под наблюдением. Опять-таки, окончательная причина обрушения будет установлена экспертизой. Через перепланування ставалися обвали будинків і в Києві. Найгучніші випадки на вулицях Велика Васильківська, Богдана Хмельницького та на Червонозоряному проспекті. Найчастіше будівлі руйнуються через дозведення поверхів, знесення перегородок та опорних стін. Ці історії пригадали наші журналісти. Липень 2003-го обвалилася частина фасаду, внутрішні перекриття між поверхами одного з під'їздів житлового будинку номер 37 по вулиці Велика Васильківська.
Причина – порушення будівельних норм та правил під час реконструкції 7 квартир на 2-му поверсі та перепланування їх під готель. Міська влада не давала дозволу на такі роботи. Будівлю звели у 1917 році. У 97-98 роках її реконструювали. Тоді добудували ще 2 поверхи до 4 наявних. Грудень 2015-го. Через сув ґрунту упала підпірна стіна та частина подвір'я будинку на проспекті Червонозоряному, 14. Землею засипало 10 гаражів. 83 мешканців із 38 квартир тимчасово евакуювали. За висновками геологів, споруду звели на стрімких схилах, які слабко закріпили. На думку інженерів, недостатньо зміцнений міг бути і фундамент. Своєю чергою місцеві жителі та комунальники стверджували, будівлю здали в експлуатацію неналежним чином. Коштом міста підпірну стіну відновили. Лютий 2016 року. Зруйнувалося перекриття в будинку на Богдана Хмельницького 12-14. Загинули 2 чоловіків. Ще кількох дістали з-під завалів рятувальники. Причина обвалу – демонтаж дерев'яних каркасно-щитових перегородок у низці квартир. У 2004 році будівлю визнали аварійною. Людей відселили. На момент руйнування там перебувала бригада будівельників – 15 людей, які нібито виносили сміття. За версією правоохоронців, вони проводили будівельні роботи без дозвільних документів. І зараз долучимо до ефіру Олексія Тихонова, радника, заступника голови Київської міської державної адміністрації. Пане Олексію, вітаю вас. Добрий день. Дякую, що долучилися до ефіру. Ну, зокрема, в продовження теми щодо обвалів. Скажіть, будь ласка, чи взагалі у Києві контролюється перепланування приміщень? Да, контролируется непосредственно, если это делается правильно, то этим должно заниматься БТИ, то есть они должны согласовывать непосредственно сами проекты. И это делает ГАСК, то есть или вот ДАБИ украинскую, Державная архитектурно-будівельна інспекція. А поясніть, будь ласка, чи треба якісь брати дозволи на перепланування, якщо їх немає? Конечно, то есть не просто дозвіл, а необходимо проектировать и потом этот проект уже согласовывать, потому что в случае перепланирования нагрузки в доме будут меняться, и это может привести как раз вот к таким последствиям, как вы показываете в сюжете. Наші журналісти, зокрема, немало зняли матеріалів, де говориться про те, що багатьох інспекторів просто не допускають до квартир, якщо є підозри на перепланування або добудови так званих там цар-балконів і так далі. Скажіть, будь ласка, на що має безпосередньо інспектор або Київрада впливати, аби все ж таки пустили людей, аби перевіряти, аби уникати ось таких от руйнувань приміщень, будівель, зокрема? Ну, сам инспектор, если его не пускают попасть в квартиру, пока еще не может по текущему законодательству, как правило, это необходимо делать вместе с сотрудником полиции. То есть, если сотрудник полиции обеспечит ему проход, то тогда можно. А так сам самостоятельно он не может. Знаємо, що от ви сказали на законному рівні безпосередньо, то забороняється інспектору заходити до квартири. Чи будуть якісь впровадження, нововведення, можливо, закон до депутатів Верховної Ради прописати, аби все ж таки припинити це? Тому що багато випадків бачимо руйнування будівель і саме через порушення реконструкції, ремонт і так далі. Це ж небезпечно для життя. Ну, сейчас тенденция уже, насколько вот сейчас мы видим, есть в эту сторону, по крайней мере. То есть вот сейчас проголосовали депутаты в законе про то, что можно будет попадать в помещение в случае, если там есть должники. Да, то есть, и учитывая такую тенденцию, я думаю, что в будущем и вопросы перепланировки точно так же, скорее всего, будут решаться. Потому что это опасно, если должники – это просто долг, то в этом случае это опасно для жизни. Зараз, скажіть, будь ласка, штрафи якісь передбачені за порушення ось таких от реконструкційних норм? Да, конечно, но единственное, что практика показывает нам, что эта ситуация очень тяжело решается, да, то есть вот можем видеть, как отчаянно сейчас сражается Максим Бахматов, советник мэра, да, то есть по поводу надстройки на Крещатике, по поводу 12-этажного дома, связанного с Белозир. Да, то есть, и несмотря на то, что вроде как там 4-этажный дом, строится сейчас 12-этажный дом, каждый день работник благоустроя фиксирует с полицией заезды туда грузовиков со стройматериалами, при том, что стройка остановлена, да, то есть пока вот так вот тяжело. То есть, ну, по его словам, если прямую речь давать, то государство пока еще довольно слабое в этом русле. И тяжело добиться того, чтобы стройка полностью остановилась, даже когда она явно незаконная.
Ну що ж, залишається лише сподіватися на справедливість і все ж таки, що ось таких надбудов, ну, по-перше, вони не будуть псувати зовні вигляд будівель, ну і так само будуть безпечними для громадян, зокрема киян. Дякуємо дуже Олексію Тихонову, раднику заступника голови Київської міської державної адміністрації. Наживо зі студії телеканал «Київ» був із нами. Ну і в продовження теми. У Києві вже п'ятий день поспіль спека, страждають не лише пішоходи, а й водії, які втрапили у затори. Яка нині ситуація на проспекті Перемоги, розповість наша кореспондентка Евеліна Котлярова. Евеліно, привіт тобі. Розкажи, будь ласка, чи знервовані водії та чи щільні затори? Привіт, Олеже. Хочу тобі сказати, що зараз справжнє пекло для водіїв. Ми з оператором тут постояли 20 хвилин, але нам вже в голову напекло сонце. А уяви собі, як стояти в 30-градусну жару, в спеку, точніше, в заторі. Ось хочу показати вам один з прикладів. Зараз на мосту, який поруч із станцією метро Берестейська, утворився затор по проспекту Перемоги. На виїзд із Києва він великий, тягнеться кілька кілометрів від мосту Шулявського і далі аж до села Чайки і далі. Об'їхати його дуже складно, можна спробувати, звісно, через кільцеву дорогу, але не факт, що у вас вийде. Дуже багато випадків ми тут надивилися, як водії нервують, вони в знервованому такому стані намагаються перелаштуватися зі смуги в смугу. Про смугу громадського транспорту я взагалі мовчу, її автомобілісти окупували. Ми вже тут бачили з оператором, як оштрафували одних. Також бачимо, що деякі автівки не прилаштовані до такої спеки, старенькі. Вони прямо на дорозі можуть поламатися. Ми тут бачили стару дев'ятку, в якої закипів радіатор. Благо, що якраз на тому місці був острівець безпеки, і вона змогла туди заїхати, трошки відремонтуватись і поїхати далі. Дуже складно зараз їхати, тому що сонце якраз світить тим, хто виїжджає із Києва. А на в'їзд до Києва ситуація краща, можна легко проїхати. Звісно, що все це під вечір ускладнюється, тому що коли ми сюди їхали, то дісталися із Глибочицької буквально за якихось 30 хвилин. Але назад будемо їхати вже значно довше і взагалі зараз водіям дуже кепсько. Але хочу тобі сказати, що все-таки є і позитив, тому що ми тут стоїмо і розважаємо водіїв, вони нам сигналять, посміхаються. Тож буду сподіватися, що хоч якось ми поліпшимо їхню непросту долю зараз в спеку. Олеже, дякую дуже тобі, Евеліно. Ну, насправді, результат на твоє обличчя, ти вже засмагла. Тому залишайся, ну, а краще іди в тіньок, будь ласка, і бережи своє здоров'я. Дякую за інформацію. Евеліна Котлярова наживо була із проспекту Перемоги. Друзі, ну і давайте також до дуже важливих новин про коронавірус, зокрема, поговоримо. Загалом, в Україні станом на ранок зафіксували 525 нових випадків захворювання на коронавірус. Серед них 70 дітей та 49 медиків. Померло 23 людини, вилікувалися 357. Стаціонарне лікування знадобилося понад сотні пацієнтів. Найбільше заражень за добу зафіксували у Волинській області, 101 випадок там. Від початку епідемії в Україні зареєстровано 28 381 випадок захворювання, летальних 833. А от подолали недугу понад 12 тисяч українців. До речі, міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, що з настанням літа у МОЗі розробляють алгоритми відкриття дитячих таборів. З одного боку, ми розуміємо, що по даних місцевих органів влади в цьому році кількість дітей, які будуть відправлені на оздоровлення або відпочинок, складає близько 1 200 000 дітей. З іншого боку, ми розуміємо, що, наприклад, якщо ми беремо там конкретний дитячий табор, то в цьому таборі перебувають діти з різних регіонів України, з різним рівнем захворюваності, згідно нашого адаптивного карантину. Також персонал, який працює в цьому дитячому таборі, теж буде з різних регіонів. Звичайно, ризик інфікування він збільшується, тому ми дуже ретельно аналізуємо, в який спосіб, як саме, як дати рекомендації щодо відкриття дитячих таборів. Я думаю, що нам ще потребує декілька днів, в тому числі ми будемо консультуватися, і це рішення буде прийматися на уряді, і ми відразу буде повідомлення всім щодо відкриття дитячих таборів і щодо рекомендацій, щодо умов відкриття цих дитячих таборів.
Ну і відсьогодні Україна переходить до чергового етапу пом'якшення карантину. Зможуть відновити роботу санаторії та бази відпочинку. Але не усюди, а лише в тих регіонах, де показники захворюваності відповідають визначеним. І умови сприятливі для послаблення карантину. Бази відпочинку працюватимуть винятково за новими рекомендаціями МОЗу, які, нагадаємо, передбачають дотримання маскового режиму, доступ до засобів дезінфекції та ізоляцію осіб з наявними ознаками ГРВІ. Також відсьогодні в Україні відкривають заклади культури. Про це повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Особливості відкриття і проведення культурних заходів, а також закладів культури – це всім працівникам проводиться температурний скринінг, відбувається обробка рук антисептиками на вході як працівників, так і всіх відвідувачів. Заборонено фан-зони, а також інших місць масового скупчення населення, які не дозволять дотримуватись соціальної дистанції. Контроль квитків на вході повинен при можливості бути організований сканерами штрих-кодів. Особливість – одна особа повинна бути на 5 метрів загального приміщення, а якщо це відбувається на просто неба, то на 5 метрів огородженої території. Відвідувачі всі повинні бути в захисних масках. І коли відвідувачі повинні розміщуватись лише на сидячих місцях, відстань між сидіннями повинна бути 1,5 метри, у залах повинна бути шахматка. Справа, зліва, спереду, позаду не повинно бути інших відвідувачів. І далі по ситуації із коронавірусом у Києві. 3580 підтверджених хворих на COVID-19 у столиці. Такі останні дані оголосив мер Києва Віталій Кличко. Напередодні діагноз підтвердили у 57 містян, серед них 30 жінок, 23 чоловіки і 4 дітей. 12 інфікованих ушпиталено, решта лікується вдома. Загалом у медзакладах столиці з діагнозом коронавірус перебуває 223 пацієнти. Це найбільше госпіталізованих за весь період пандемії. З них 56 у важкому стані, п'ятеро під'єднані до апаратів штучної вентиляції легень. Одужали за добу у столиці 60 людей. Усього коронавірус подолали 985 киян. В одному із садочків виявили 14 інфікованих працівників. У другому дитячому садочку одного працівника. Ці садочки не працювали і поки працювати не будуть. Показник кількості хворих на 100 тисяч мешканців за останні 5 днів становить понад 15 людей. За цим критерієм Київ, на жаль, не може переходити до наступних етапів послаблення обмежень. Тому говорити про відкриття ресторанів, басейнів, дитячих таборів і так далі, поки зарано. Ну і чому Київ не готовий до третього етапу пом'якшення карантину? Та головне, як це виправити? Спитаємо Володимира Бондаренка, радника Київського міського голови, також пан Володимир, секретар штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Пане Володимире, вітаю. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, коли Київ відновить своє повноцінне життя? Ну, насправді це важко прогнозувати. Я вже казав, ми з 31 травня починаючи фіксуємо динаміку до збільшення захворюваності. Це пов'язане, звичайно, з відкриттям всенових галузей міського життя. Тому станом на сьогодні чітко розуміємо, що до кінця тижня точно ми не перейдемо в режим певних пом'якшень наступних, які планувалися Кабінетом міністрів з 5 і 10 червня. Можливо, з понеділка штаб зможе розглянути питання якихось пом'якшень, проте я думаю, що їх зараз будемо робити вже більш виважено, оскільки той показник інцидентності, який є на сьогодні, він понад 15 осіб на 100 тисяч населення, показує насправді дві речі. Це нормальна тенденція в зв'язку з відкриттям транспорту, закладів громадського харчування на літніх майданчиках, тих же великих магазинів, але в той же час цей показник того, що наші з вами співгромадяни все ж таки починають трохи ігнорувати режим карантину, ігнорувати певні протиепідемічні заходи найпростіші. І
утворюються масові скупчення людей, і звичайно, що місцева передача захворюваності вона буде тільки зростати. Це об'єктивний факт. Пане Володимире, тобто, якщо підсумувати, я правильно розумію, що результат скасування пом'якшення третього етапу карантину – це безпосередньо громадська відповідальність, а точніше її відсутність. Правильно? Дивіться, ми з вами перейшли з другого етапу пом'якшення карантину виключно в режим нашої з вами громадянської відповідальності, оскільки в даному випадку держава перестає регулювати в більшості закриття місць публічного відвідування. І відповідно ми з вами, вже відвідуючи ці місця, користуючись громадським транспортом, відвідуючи магазини, звичайно, маємо дотримуватись протиепідемічних заходів. Якщо ми вийдемо з вами на вулицю зараз, да, є об'єктивний, є суб'єктивний фактор. Об'єктивний фактор – температура плюс 31, в масці ходити дуже важко. Да, суб'єктивний фактор – деякі наші співгромадяни просто не хочуть в ній ходити. Пане Володимире, і зараз до вас поточнення, останнє питання. Чи є носіння маски у громадських місцях нині обов'язковим? Це є дійсно обов'язковим відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Тобто воно є обов'язковим не тільки на території столиці, воно є обов'язковим на всій території України. Єдине, що ми маємо розуміти, що є місця, де місто регулює, ми можемо не пустити людей без масок, ну, наприклад, в комунальний громадський транспорт. А є місця, де ця відповідальність лежить на власниках бізнесу. Тобто ви в магазин, ви на заправку не маєте зайти без маски, але вас туди має не пустити вже не місто, не міська влада, а безпосередньо власник або працівник того закладу, куди ви йдете. Дякуємо дуже, пане Володимире, за те, що долучились до ефіру і за поточнення. Володимир Бондаренко, радник Київського міського голови, був наживо зі студією телеканалу «Київ». Ну і зараз у «Київ-Ньюзрумі» новини спорту. Хто прийме фінал Ліги чемпіонів та коли, власне, відновляться матчі, розкаже наш ведучий спорту Роман Сагай. Вітаю, Романе. Вітаю, Наталко, вітаю, Олеже. Дійсно, сьогодні день дуже насичений на спортивні події. Пропоную до вашої уваги найцікавіші. Фінал Ліги чемпіонів прийме Португалія. Про це повідомляє AS. УЄФА вже має попередній план проведення плей-офф, який повинні затвердити 17 червня. Ліга чемпіонів відновиться 8-9 серпня. З 4 поєдинків 1/8 фіналу, які не встигли зіграти до паузи. Через 48 годин всі команди-учасниці 1/4 фіналу прибудуть до Лісабона. У столиці Португалії поруч розташовані два великі стадіони – Далуш і Жозе Альваладе, на яких і відбудуться всі ігри до кінця плей-офф. Стадії складатимуться з одного поєдинку на виліт. Фінал 23 серпня на Далуш. Попередньо господарем вирішального матчу Ліги чемпіонів був Стамбул. Однак турки відмовилися через фінансові проблеми. Півзахисник київського «Динамо» Віктор Циганков повернувся до загальної групи. Про це повідомляє прес-служба клубу. Футболіст пропустив перші матчі після поновлення чемпіонату проти «Шахтаря» та «Олександрії», бо відновлювався після пошкодження. Тепер віце-капітана команди вже не турбують больові відчуття. Він разом з усіма готується до календарного матчу чемпіонату України проти «Зорі», який відбудеться в суботу 13 червня в Запоріжжі. Наступного дня відбудеться гра «Шахтаря» проти «Колоса». Сьогодні стало відомо, що цю зустріч перенесли до столиці на НСК «Олімпійський». Футбольний клуб «Зоря» Луганськ має серйозні проблеми з фінансуванням і може припинити своє існування. Про це повідомляє «Трибуна». Власник Євген Гелер не утримує клуб з 2014 року. У поточній ситуації команді необхідно щонайменше вийти в груповий етап Ліги Європи. Нині «Зоря» бореться навіть за потрапляння в Лігу чемпіонів. Після 25 турів УПЛ команда Віктора Скрипника ділить друге-третє місце в таблиці з «Динамо Київ». У клубів по 49 очок в активі. Зірковий український боксер Олександр Гвоздик вирішив завершити спортивну кар'єру. Про це повідомляє «Трибуна». Причини такого рішення 33-річний спортсмен коментувати відмовляється. Але це не проблеми зі здоров'ям.
Промоутери Егіс Клімас та Боб Арум пояснюють таке рішення боксера бажанням займатися бізнесом, а не спортом. Загалом на профі рингу український боксер провів 18 боїв, де здобув 17 перемог. Єдиної поразки Гвоздик зазнав у своєму останньому поєдинку 18 жовтня 2019 року від Артура Бетербієва. Тоді Олександр втратив титул чемпіона світу за версією WBC в напівважкій вазі, який здобув завдяки перемозі над Адонісом Стівенсоном. Також Олександр Гвоздик є бронзовим призером Олімпіади 2012 в Лондоні. В Ірпені проводять тенісні баталії на кортах спортивного центру Федерації тенісу України. Це вже другий, тепер вже чоловічий турнір UTF Gentleman Invitation. Минулого тижня в аналогічних змаганнях серед дівчат перемогу святкувала Марта Костюк. Тепер же естафету перейняли хлопці, які в жіночому турнірі учасників поділили на групи A та B, де кожен із учасників зіграє по три матчі. Потім найкращі з гравців продовжать виступ у плей-офф. Відкривали ж змагання Микита Маштаков і Олег Приходько з групи A. Незважаючи на сильний вітер і палюче сонце, сильнішим виявився більш досвідчений Маштаков. За весь матч він віддав сопернику лише 4 гейми і здобув впевнену перемогу – 6-3, 6-1. Олег грає, звісно, дуже неприємно. У нього хороший форм, хороша подача, і, звісно, було важко приспособитися після длительної паузи. Я не знав, що чекати від себе, я не знав, що чекати від Олега. Но хорошо, что все хорошо закончилось. Учитывая очень позитивную реакцию игроков, то мы правильное решение приняли. Но, в принципе, это мы не единственные. Все ведущие федерации, страны пытаются проводить соревнования, чтобы помочь игрокам и финансово, и поддерживать соревновательный тонус. Потому что без соревновательного тонуса возвращение будет очень сложно. І поки що це вся інформація, ми продовжуємо стежити за спортивними подіями, тож моїм колегам слово. Дякую, Романе. Роман Сагай розповів нам про спортивні події. Ну, а ми у Київ-Ньюзрумі рухаємося далі і розкажемо вам про такі події. Зоозахисники вийшли з акцією протесту під будівлю прокуратури Оболонського району. Вимагають посадити за грати живодера, який вбив собаку ножем. Безпечний відпочинок. Столичні пляжі невдовзі патрулюватимуть 90 лайфгардів. А в самій воді тепер можна купатися без остраху заплутатися у водоростях. Акваторії міських пляжів очищують від зайвих рослин. Троєщину осучаснили. Там вперше в столиці встановили контейнери для сортування сміття. Власники собак влаштували акцію протесту під прокуратурою Оболонського району. Вимагали якнайшвидше розслідувати справу живодера. Наприкінці минулого тижня жителі району побачили понівеченого собаку. Пес стікав кров'ю. В нього були порубані лапи. Учасники мітингу переконані, позбиткувався над собакою його власник. Саме цього чоловіка люди називають живодером і вимагають посадити до в'язниці за жорстоке поводження із тваринами. И это... Вся Оболонь, ну, мягко говоря, в шоке, потому что человек порезал собаку, порубил тесаком, разрубил плечо, собака была в коме, ее еле спасли. Сейчас, ну, будет еще много операций у него, потому что лапа не работает практически, и он в очень плохом состоянии. Мы просим наказания по части 3 статьи по жестокому обращению с животными, это до 8 лет лишения свободы. Особа, яка вчинила цей злочин, жорстоке поводження з тваринами, ще не встановлено і про підозру ще нікому не повідомлялося. В даний час досудове розслідування триває. Сподіваюся, найближчим часом вже особа буде встановлена. І це далеко не єдиний випадок знущання над тваринами. Ми зібрали найбільш кричущі історії жахливого поводження з ними. Пропонуємо переглянути ці кадри. Пес, якого тягнули на ланцюзі за машиною через все село. Драматичні події розгорнулися у селі Кузьмин, що на Хмельниччині, 17 листопада. І скоїв цей злочин проти тварини директор Хмельницького державного архіву Володимир Байдич. Розлютився через те, що собака нібито покусав його матір, тож вирішив помститися Барсикові. Чотирилапого прив'язав до бампера і вилучив з такою швидкістю, що його навіть неможливо було розгледіти. На ту мить, за інформацією слідства, підозрюваний протягнув бідолашного пса на 100 метрів. В результаті знущання тварина отримала множинні травми.
Врешті хвостатий опинився в руках волонтерів у Хмельницькому. А скандального чиновника з посади звільнили лише в лютому цьогоріч. За фактом знущання було відкрито кримінальне провадження за статтею про жорстоке поводження з тваринами. Катові і досі не оголосили про підозру. Ще один живодер. На Сумщині чоловік відрізав песикові хвіст та вухо. Сталося це у селі Бездрик наприкінці лютого цьогоріч. Розголосу ситуація набрала у Фейсбуці. Небайдужі почали розповсюджувати дописи про випадок. Активістам вдалося разом з поліцією вилучити тварину та відвести до ветеринарів. Зловмиснику ж загрожував арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі до 3 років. Та чи відповів він за свій вчинок, наразі невідомо. Не колов і не різав, але бив. Відео, як чоловік дає стусанів сові, виклали у квітні цього року. Сталося це у Мукачеві. Очевидиця одразу ж відправила матеріал зйомки до поліції. Ймовірного кривдника патрульні виявили у той же день неподалік від місця проживання та доправили у Мукачевський відділок поліції. Таких нелюдських випадків за останній рік не злічити. Волонтери часто густо підбирають побитих та скалічених тварин, покинутих на призволяще. Але, на щастя, є і добрі люди. Як от ті, хто врятував вівчарку Мію у травні цього року. Собака 2 дні був прив'язаний до дерева і чекав, поки по нього прийде власник. Але той не повернувся. Чотирилапого знайду доправили у кінологічний центр, підлікували і поселили в окремий вольєр. І почали розшукувати добру родину. Усією командою «Київ Ньюзрум» сподіваємось, що у кожного чотирилапого буде любляча родина, а новин про людську жорстокість поменшає. А от чи можливо покарати тих, хто жорстоко поводиться із тваринами, запитаємо у гостя «Київ-Ньюзруму». З нами на зв'язку адвокат Юрій Білоус. Пане Юрію, вітаю вас. Пане Юрію. Здравствуйте. Так. Добрий вечір. По-перше, у мене перше запитання. Яке покарання за живодерство передбачене в українському законодавстві? К сожалению, не совсем хорошо слышу студію. Но хочу, я видел сюжет, знаю с этой ситуацией, знаком. Конечно, если это все правда, то, что говорится, это тяжкое преступление. У нас есть статья, которая в Уголовном кодексе статья. Это жестокое поведение с животными. Статья 299. Если это привело к тяжелым последствиям смерти животного, если животное стало калекой, там серьезная ответственность, там от 5 до 8 лет лишения свободы. И из позитивного очень важно, очень хорошо, что люди вышли, что обратили внимание общественности на такие ситуации, на такие преступления. И что-то дает общественности, правоохранительной системе, правоохранительным органам, чтобы они расследовали и доводили начатое дело до логического завершения, до судебного приговора. Какой он будет, это будет решать суд по совокупности данных, доказательств, обстоятельств этого дела. Но очень важно, что люди выходят, попутно реализовывают свое конституционное право на мирное собрание и таким образом высказывают свою гражданскую позицию. Ну а как швидко суди, пане Юрію, як швидко суди ухвалюють рішення по таких справах? Ну знаете, тут с моей стороны, как со стороны адвоката, будет не совсем корректно и профессионально говорить о том, что это будет в такой-то срок. Есть сроки досудебного расследования, есть сроки судебного рассмотрения. Но мы же не знаем, насколько профессионально сработает полиция, прокуратура, как она будет представлять обвинения в суде. Поэтому можно много чего говорить о том, что какой-то не такой суд, но очень часто суд ведь работает с тем, что дали, и обязанность государства в лице полиции, потом прокуратуры, доказать то, что человек виноват в этом преступлении. Потому что все то, что было сегодня, оно так или иначе через время забудется. А вот то, как профессионально сработают конкретные следователи, это очень важно. Ведь знаете, помните, 10 лет назад была история днепропетровских маньяков. 21 жертва. 2 человека сели на пожизненно, один уже отсидел 9 лет, он вышел недавно. Дякую. Они... Дякуємо, пане Юрію. Так, дякуємо за ваше роз'яснення. Юрій Білоус, адвокат, був з нами на прямому зв'язку. Ну і зараз
наша традиційна рубрика «Радар». Наш експерт із дорожньої ситуації Максим Палій вже готовий розповісти про ситуацію нині на дорогах. Максиме, вітаю ще раз. Будь ласка, тобі слово. Що ж, добрий день ще раз і поїхали далі. Не було у нас багато проблем сьогодні на бульварі Лесі Українки, але кілька аварійних ситуацій спричинили великі затори. І зараз бульвар Лесі Українки, починаючи від Бесарабки, майже повністю стоїть до Печерського мосту, до кінця цього бульвару. Дві аварії. Одна сталася біля станції метро Печерська, це площа Лесі Українки, на перетині з вулиці генерала Алмазова. Тому стоїть у нас вулиця Євгена Коновальця на підйом генерала Алмазова. І також далі вже починаються проблеми по Лесі вже до Печерського мосту, де, до речі, сталася друга аварія. Тому навіть бульвар Дружби Народів, який завжди страждає, але сьогодні десь півгодини тому затори починалися від Чеської, зараз вже від вулиці Філа, тобто начебто вже від Либідської і закінчуючи тільки біля моста Патона, біля турбіни. Продовжують стояти в нас вулиця Стара Наводницька та вулиця Лавровська у тому ж напрямку. До центру продовжують розбиратися з аварії і на виїзді з басейну на вулиці Скоропадського напроти арени, тому простоює в нас транспорт також з боку вулиці Велика Васильківська. Продовжуються у нас також проблеми на проспекті Валерія Лобановського від Совських Ставків до Чоколівського бульвару, до Севастопольської площі. І більше вже стали в нас затори по Повітрофлотському проспекті. Майже повністю він заповнений автівками, починаючи від Воздухофлотського мосту і закінчуючи тільки вже біля Жуля. Тільки там закінчуються ці проблеми, але далі в нас чекають інші, які продовжуються на Кільцевій, починаючи від Одеської площі і до Південної Борщагівки. Не закінчуються проблеми на Голосіїві, повністю вже стоїть у нас Голосіївський проспект і також вулиця Васильківська, також у тому ж самому напрямку, напрямку Одеси. Ну а на Одеській трасі, нагадаю, сталася аварія, ще є позначка, тому майже все більше і більше стає проблем на цьому відрізку і все більше і більше транспорту у напрямку Одеси, напрямку Підня. Але є в нас і великі проблеми на проспекті Перемоги, зараз затори починаються десь від ПІ закінчується тільки на перетині з проспектом Вернадського. До речі, кілька аварій сталося за останні півгодини. На цьому ж самому перетині з Вернадського, що стримує рух, а також на мосту Нивки ще одна аварія. Все це затримує і спричиняє великі проблеми з проїздом для усіх. Але ці всі проблеми частково пов'язані не тільки з кількістю автівок, але і з перекриттям Борщагівського мосту. Можливо, хтось не здогадується, чому це досить далеко, але ніхто не може проїхати у напрямку Софіївської, Борщагівки, Петропавловської, Південної, тому що мост у нас зовсім перекритий, і ремонтники говорили про те, що там треба перекривати повністю, а не залишати одну смугу, як це було у іншому напрямку у бік центру, тому що вони швидше впораються зі своєю роботою. Так це чи ні, але пів міста страждає це через цей невеличкий, десь метрів 200, мост на перетині з вулиці сім'ї Сосніних. Зараз там знаходиться наш кореспондент Катерина Банько, і вона спостерігає, як продовжуються дорожні роботи і ремонт, реконструкція цього Борщагівського моста. Катерина, тобі слово. Вітаю, студія. Ми перебуваємо на біля Борщагівського шляхопроводу. Тут ремонтують 41 балку, а також опори. Ремонтують перехідну проїжджу частину. Зараз ремонтники. Ми можемо показати, як це все відбувається. Дійсно, масштабні роботи проводяться. Зараз готується ґрунт для перехідної проїжджої частини. І дійсно працював тут екскаватор, зараз насипають пісок. Загалом роботи дійсно масштабні. Тут вже друга частина, друга черга ремонтних робіт в бік вулиці, в бік Великої Кружної. Ми бачимо, як робочі працюють і пішохідну частину, зараз ремонтують майбутню пішохідну частину і проїжджу частину. Тобто роботи ведуться в декількох напрямках.
як вони нам сказали, загалом 170 метрів цього шляхопроводу зараз роблять. І також під трамвайною колією теж роботи тривають, ремонтують опори і балки. Загалом до вересня тут відновиться уже рух. До цього Віталій Кличко сказав під час онлайн-брифінгу, що лише дійсно частину перекрили, власне, дороги, а інша вільна в інший бік. Тобто фактично рух дійсно перекритий, це додає проблем автомобілістам і транспорту, але уже у вересні Борщагівський шляхопровід буде повністю готовий. Власне, наразі така ситуація. Передаю слово вам, колеги, студія. Дякую дуже. Дякуємо за оперативну інформацію. Катерина Бенько наживо була із Борщагівського шляхопроводу зі студією телеканалу «Київ». Не паркуватися. У Шевченківському районі столиці радикально вирішили проблему хаотичного паркування. На вулиці Малопідвальній запровадили нову схему дорожнього руху. Там встановили 75 делініаторів. Тепер на узбіччі вузької вулиці водії не зможуть залишити свої автівки. Як кияни поставились до такої новації? Давайте подивимось. Положительно. Чому? Тому що це вже к порядку приучати. Я думаю, це тільки ускладнить ситуацію на дорогах. Чому? Тому що дуже багато машин, багато автомобілів, і це просто займе місце, де машина могла проїхати. Їх просто завалено, вони зламані. Так само це ускладнює рух вантажівок. Багато у нас магазинів, кафе, які обслуговують ці вантажівки, тому я вважаю, що це недоречно і недоцільно. Вважаю, що потрібно встановлювати. Отут на Грінченка, да, встановили ці обмежувачі, і рух став свобідніший. Тому таким чином мають коригувати, я вважаю, рух. Вперше у Києві у парку встановили контейнери для сортування сміття. Цим може похизуватись оновлена зона відпочинку Троєщина. Люди, що прогулюються парком, тепер можуть окремо викидати у бак папір, скло та пластик. А от чи користуються контейнерами кияни – дивіться далі. Оновлений парк Троєщина відкрили тиждень тому, а сьогодні прийшли з інспекцією. Міські посадовці вирішили перевірити, чи сортують містяни сміття, бо тут нещодавно встановили контейнери для роздільного збирання непотребу. І цей парк є першим, де з'явилися такі баки. Ми продовжуємо впроваджувати роздільний збір в місті Києві. І сьогодні ми тут в парку, новому парку на Троєщині, де з'явилися такі чудові контейнери для роздільного збору. Ми можемо окремо викидати пластик, скло, папір і бути впевненими в тому, що ці відходи не поїдуть ані на полігон, ані на сміттєспалювальний завод, а будуть перероблені. Чому це важливо? Тому що треба привчати, в принципі, людей, давати їм альтернативу на те, щоб роздільно сортувати сміття і розуміти, що це сміття потім отримує друге життя. Тому в найбільших місцях скупчення людей у парку на житловому масиві Троєщина ми їх встановили. 7 контейнерів для роздільного збору відходів у парку встановили рівномірно. Усе для комфорту городян. Люди не завжди виховані і можуть дойти до баку. Чи їм треба десь вказівник ще поставити додатково, що там є бак? Дуже добре. Я, наприклад, задоволена, що наш мер думає вже про населення. Ідеально. Мені дуже подобається. Дуже не вистачало цього. Саме, да, когда думаешь о том, что можно начать сортировать и не знаешь, куда его девать. Поэтому мне очень нравится эта идея. Невдовзі такі самі контейнери для сміття з'являться у 14 оновлених столичних парках. Оксана Цибуля, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Лайфгарди виходять на патрулювання. 90 рятувальників готуються до роботи на столичних пляжах. Вони пильнуватимуть безпечний відпочинок біля води. Сьогодні провели відкрите тренування, аби показати свою готовність до порятунку життів. Давайте подивимось. Присідаємо, ми пригаємо.
Поїхали. Ранок у пляжного патруля починається із двогодинної руханки на березі Венеції, що у гідропарку. Два десятки хлопців та дівчат синхронно відтискаються за півсотні разів. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. Після тренування патруль відпрацьовує механізм порятунку потопельників. Нам показують новеньке обладнання тюб. Коли людина знаходиться у свідомості, лайфгард повинен протягнути тюб. Перед цим він розматує тюб, бере за лямку таким чином, швиденько, вдягає на себе, підпливає до потерпівшого. Тюб робить працю лайфгарда ефективнішою, а головне – безпечнішою, бо у паніці потопельник може потягнути на дно і рятувальника. Спочатку я представляюсь, кажу, що я рятувальник, підпливаю до терплячого. І далі я йому кажу, що чи він в свідомості, чи він може реагувати. Якщо він відповідає, я кажу, будь ласка, тримайтеся. Якщо ви можете триматися, то я просто транспортую людину, тягну за собою. Щороку всі лайфгарди повторно проходять тестування, а це нормативи з плавання на швидкість та витривалість. І щораз кількість охочих поповнити лави пляжного патруля збільшується. Корпус насправді дуже великий, відбір дуже жорсткий. Не кожен витримує психологічний та фізичні та інтелектуальні навантаження, тому що це дуже відповідальна робота. Людина повинна бути стресостійка, психологічна стійка, фізична стійка, бо лайфгард працює з людьми, повинен чітко та ясно відповідати на питання відпочиваючих, так бути стресостійкі, бо бувають різні відпочиваючі. Статистика свідчить, що пляжний патруль ефективний, адже на столичних водоймах вони врятували майже 200 людей. Працюватимуть лайфгарди на понад 20 пляжах та зонах відпочинку столиці, зокрема Пущі-Водиці, озерах Райдужному, Тельбін, Веселці та Осокорках. Ольга Киселич, Андрій Нікодов, телеканал Київ. І в продовження теми у столиці п'ятий день поспіль спека. Ще минулої п'ятниці кияни ходили у пуховиках, а нині – відчуття справжнього літа. Чи довго протримається така погода та чи варто ховати парасолю? Відповіді на ці питання 100% знає Ігор Сім'йонович. Ігоре, привіт! І тобі слово, розповідай про погоду. Вітаю глядачів телеканалу «Київ». Ну що ж, в першу чергу хочу зазначити, що сьогодні черговий був спекотний день. І всі кияни та гості міста це відчули на всі 100%. І будемо розглядати вже ситуацію подальшу. Якою вона буде, побачимо вже просто зараз. Літо у столиці вже остаточно вступило у свої права. Київ сьогодні неймовірно теплий та сонячний, навіть можна сказати спекотний. Адже зараз термометри у місті фіксують аж 30 градусів з позначкою плюс. На небі небагато хмарності, переважає яскрава сонячна погода зі слабким південно-східним вітром. Давайте поглянемо, як змінились погодні умови в порівнянні з вчорашнім днем. Як бачимо, денний максимум температури повітря у столиці вчора становив 30 градусів тепла, а вже сьогодні повітря в місті прогрілося аж до позначки у 32. Оце, я розумію, по-справжньому літня погода. Щодо сьогоднішніх денних максимумів на Київщині, то вони є наступними. У столиці, як я вже казав, 32 градуси тепла, Бориспіль фіксує такі самі температури, у Вишгороді та Фастові – 31. У Білій Церкві та Миронівці повітря прогрілося аж до 33 градусів тепла. І в Яготині та Чорнобилі встановлять 32 градуси з позначкою плюс. Тож, як бачимо, спекотна погода охопила весь столичний регіон. Ну і переходимо далі. Яку погоду слід очікувати у Києві цього вечора та завтра вранці? Отже, за словами синоптиків, значних погодних змін найближчим часом очікувати не варто, адже переважатиме спокійна та дуже тепла погода. Ввечері та у нічні години температура трохи знизиться і становитиме близько 20 градусів тепла. Згідно прогнозів, небо буде ясним. Завтра протягом дня очікується сонячна та спекотна погода. Показники атмосферного тиску дещо зростуть і становитимуть загалом 745 міліметрів ртутного стовпчика. А от відносна вологість повітря коливатиметься від високих 80% в ранкові години до низьких 30% всередині дня.
А щодо температури повітря у наступні 5 днів, то температурний тренд для Києва виглядає наступним чином. Як бачимо, сьогодні очікується найбільш спекотний день з денним максимумом 32 градуси і до вихідних температура трішки знизиться, але зовсім трішечки. Все одно буде дуже тепло. Наприклад, найхолоднішим днем очікується неділя з денними температурами близько 28 градусів тепла. Тож любителям літа і жари не варто перейматися. Здається, така погода з нами надовго. А щодо опадів, то сьогодні та завтра їх не очікується абсолютно, погода буде сухою. У п'ятницю ймовірність грозових дощів трохи збільшується, та все ж залишається незначною, всього 20%. А от на вихідних, як бачимо, існує доволі висока вірогідність короткочасних дощів з грозами, так як на територію Київщини надійдуть більш вологі повітряні маси. Поточна ситуація є наступною. Територія Київщини зараз знаходиться у полі зниженого тиску, повітряні потоки південно-східні. Це означає, що з південного сходу надходять порції сухого та дуже теплого повітря, що і є причиною сьогоднішньої спеки. А от західна частина України зараз знаходиться під впливом більш вологої та нестійкої повітряної маси з дещо нижчими значеннями температури. Як бачимо, температура повітря дещо відрізняється по районах столиці. Це залежить від щільності міської забудови, наявності парків та зелених зон тощо. Ну а зараз поглянемо на семиденний прогноз по Києву, щоб ви мали загальне уявлення про погоду, яку слід очікувати найближчим часом. Отже, сьогодні, а також у четвер та п'ятницю буде спекотно та сухо. Денні максимуми досягатимуть 30-32 градуси тепла. В суботу та неділю можливі локальні грозові дощі, але температура все ще буде високою. А от у понеділок похолодніше і трохи дощитиме. Денна температура становитиме 21 градус тепла. З вівторка знову переважання сухої погоди та підвищення температури повітря до 27 з позначкою «плюс». Тож, отже, друзі, на цьому у мене поки що все. Дивіться за нашими прогнозами і далі. Будемо спостерігати разом з Українським гідрометцентром за такою ситуацією. І сподіваюся, що ця ситуація буде вам приємною і сонячною. Студія. Дякуємо, Ігор Сім'йонович, завжди з приємним прогнозом погоди. Друзі, на цьому це всі новини, які встигла підготувати наша редакція телеканалу «Київ». Долучайтеся до нас і ви підписуйтесь на сторінки у Фейсбук та Ютуб, а також читайте актуальні новини у телеграм-каналі телеканалу «Київ». Ну а о 19:00 для вас випуск новини «Стен» від Олекса Ківкало, о 21:00 Олена Вознесенська та Василь Климчук переймуть інформаційну естафету. Для вас працювали Наталка Літуринська та Олег Борисов. Лише гарних вам новин.